Суд ухвалив визначити винуватим Чайковського Віталія Анатолійовича у вчиненні злочину, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Строк відбування покарання Чайковського Віталія Анатолійовича обчислювати з моменту фактичного затримання, тобто з 2 липня 2019 року. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обраний відносно Чайковського Віталія Анатолійовича до набрання вироком суду законної сили залишити без змін. Також суд задовольнив позов матері померлої Кристини Ковальової у стягненні моральної та матеріальної шкоди. Стягнути з Чайковського Віталія Анатолійовича на користь Ковальової Кристини Володимирівни матеріальну шкоду, завдану злочином, у сумі 198 836 гривень 46 копійок. Стягнути з Чайковського Віталія Анатолійовича на користь Ковальової Кристини Володимирівни моральну шкоду, завдану злочином, у сумі 1 мільйон гривень. Стягнути з Чайковського Віталія Анатолійовича дохід держави, витрати на проведення експертиз кримінального провадження у сумі 8 321 гривня 53 копійки. Ви згодні з висновком, скажіть? Віталій, чи шкодуєте ви про свій вчинок? Не переконливі були доводи обвинуваченого щодо ненавмисного заподіяння смерті Анастасії. Зокрема, спочатку це було випадково вилив бензин, потім, коли стало очевидно, що це не випадково, випадково, за його твердженням, він чиркав запальничкою. Ну, з урахуванням усієї сукупності отриманих доказів, на моє переконання, зазначена позиція повністю була розбита. Зазначеним вироком повністю підтверджена позиція обвинуваченого щодо кваліфікації дій Чайковського. В цілому, на мій погляд, вирок є обґрунтованим та законним. Питання щодо наявності підстав для внесення апеляції буде вирішено після ознайомлення з повним текстом ухвали. Нагадаємо, 2 липня 2019 року в Хортицькому районі Запоріжжя 28-річний хлопець облив бензином і підпалив свою 22-річну дівчину Анастасію Ковальову. З діагнозом 85% опіків тулуба, кінцівок і голови постраждала була госпіталізована. 10 липня дівчина померла. Дар'я Пасічник, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.